Що це я ліплю? Із гівна і палок. Знайшов у батька отаку штукенцію. Нарізаю отакі всякі штуки. В голові в мене тільки є якийсь там план на листку. Я його не намалював. Ну, подивимось, що з цього вийде. Ви, мабуть, по назві відео вже зрозуміли, що я придбав лампи сушильні, короткохвильові, інфракрасні. І треба зробити під неї сітку, тут і сітку, стійку. І от зараз ліплю, що вийде, не знаю. Поки не можу вам навіть описати то, що я хочу зробити. Суть стійки, яку я хочу зробити, вона повинна бути розбірна. Я в 30 квадратних метрах, чи там скільки, 40, 30, десь так, квадратних метрів, я не можу щось громістке зробити, тому стійка повинна розбиратися, десь в куточок компактно за стілаж там кудись становитись, лампи десь там у підвал на полку, все, я її не бачу. Тому роблю отакий тестовий зараз варіант кріплення, подивимося, що з цього вийде. Вона повинна ще й заїжджати на дах, тобто, щоб дах можна було сушити, щоб здоровенний капот сушити. Просто вертикальна отака стійка мене не влаштовує. Вона повинна роз'їжджатися і лампу витягати туди. Так, поки що вийшла отака конструкція. Отак от я її бачу в складеному вигляді. І отак в куточок чпоньк. По оцій направляючій їздить така основа, куди будуть лампи чіплятися. І ось вона регулюється вверх-вниз. Тобто, якщо нам треба під дверь посушити дверь, ми регулюємо висоту. Лампи виставляємо. Якщо треба дах, то робить воно отак. Повертається і на дах лампи закидуються. Щодо кріплення ламп, вони будуть, скоріш за все, на одній стінці оцієї рухомої частини. І якщо мені потрібно буде на дах перекинути, отут буде якесь кріплення, я його просто розвертаю, надіваю, і воно вже буде нам сушити дах чи капот. Ну, поки йде нормально. Та покажи ж ти лампи вже со своєю стойкою заї... Лампи! Інфракрасні, короткохвильові, 3 штуки. Коротше, я їх довго шукав. Вже готов був купити, мінімально, що я знайшов, це 6 тисяч гривень одна лампа. 18 тисяч, були варіанти за 18-20 тисяч вже зі стійкою, але вона така не дуже, вона одоробла. А тут знайшов отакі варіанти за 6 тисяч комплект. Огонь? От такі лампи. Світять, дай Боже. Єдине що, мені не поклали, тут ще такий куточок йде, який ці 3 лампи в одну кучу згрібає. Ну, коротше, десь може на почті, чи де вона втратилась, чи може мені її не поклали, не знаю. Світить капець, давайте я вам включу. Гріє теж капець. Так, поїхали. Дивіться. Світить так, що просто чокнуться. Неможливо її тримати в полі зору, бо прям очі виїда. Настільки оцей червоний колір, він ядовитий. Нагріває дуже, дуже якісно. Я поки запускав тільки її одну, мені там частинку порога потрібно було підсушити. По характеристикам, кожна у нас по кіловат 100.
Час на сушку. Фарба 20 хвилин, ґрунт 15, щось типу того, шпакля 5-7 хвилин до повного висихання. Тобто можна зробити якийсь там перехід. Десь от у цьому місці робимо перехід, сушимо це місце, і одразу в цей день можна це полірувати. Ну, подивимось. Зараз основна задача – це стійка. Так, ось така вийшла стійка з лампою, але вийшла шляпа. Оце все говно метал, не підходить нам зовсім. Рамка ось така, з кріпленням, яке можна потак повертати. Тут питань взагалі по рамці нема, все чітко. А от зі стійкою треба боротися. Херня вийшла. Так, зібрали електричну частину цих ламп. На кожну лампу свій вимикач. Стійка поки залишається така, як є. Нічого не зробиш. Її для отакої вертикальної роботи предостатньо. Навіть під якимось кутом там в 20 градусів, може там під порог якось підігріти низ порога. Ідеально. Але на дах або на капот зовсім не годиться. Треба переробляти стійку. Це гівно получилось. Повне. Конструкція вийшла чомусь дуже важка. Хоча алюміній, закльопки алюмінієві, все алюмінієве. Ну, електрична частина ще нехай якусь там важить штуку. Ну, коротше. Поки будемо так працювати, але за нами не повторюйте. Така стійка і гівно. Ну і давайте покажу, як воно працює. Взяв пірометр. Замірюємо. 32, 33. Ну, наша задача 70 градусів мати. Що ж, включаємо. Перше, друге, третє. Лупаше, кайф. Ну, поїхали дивитись. 38, 40, 45, 49. О, вже перебір. Треба зрозуміти, яка дистанція потрібна для того, щоб 70 градусів мати на поверхні. От зараз в районі 70, це у нас, ну, сантиметрів 60, мабуть, від поверхні. Десь вже на 80 сантиметрів я відсунув від автівки, бо щось було навіть 80 градусів. От зараз 69, 71. Ну от, десь близько 70 градусів зараз. Десь таку відстань приблизно зорієнтувалися, та крило від дверцяти відрізняється. Чому? Бо дверцята вона закрита повністю з внутрішньої сторони, а крило, воно провітрюється з внутрішньої сторони. Тому на крилі ми маємо 62, на дверцяті, бачите, 68, 69, дверцята 63, 66, 52, 48 вверху, 62 вверху на дверях. Тобто двері більш сильно прогріваються, ніж крило. Ну, коротше, що можу сказати? Буцімто лампи ще й нічого. Працюють.
світять сильно, навіть дуже. Неможливо на них дивитися і поряд знаходитись. Та інфрачервоний колір, ну, дуже яскравий. А щодо площі, яку захватує, давайте десь, ну, мабуть, метр, трошки менше, 80 сантиметрів в ширину і сантиметрів 60 в висоту. Не розумію, чому, думав, що в висоту буде більше, ніж в шир. Ну, отак от виходить. Ще можна лампи повертати на якийсь там діапазончик невеличкий. Ну і все. От така. Така іграшка тепер у нас з'явилась. Тепер буду робити, коли от це місце. Я, мабуть, навіть зможу ґрунт посушити і через 20 хвилин це місце вже зашкурити перед фарбуванням. Сподіваюсь, так воно і буде.